1 квітня в стінах СДПУ відбулися змагання команд веселих і кмітливих. Цього року ігри припали на Всесвітній день сміху. Для підтримки настрою присутніх у залі проректор з науково-практичної роботи СДПУ Станіслав Чайченко розповів декілька жартівливих історій. Студенчество, юмор, сміх – це поняття нерозділені. Іменно тому такою популярною стала ця гра КВН. И студенческий юмор особенный, находчивый, веселый, иногда острый. И поэтому в студенческой среде эти конкурсы пользуются очень большой популярностью. Видите, зал полный, и факультеты поддерживают свои команды. Ігри відбувалися між факультетами. Під девізом «Мій факультет самий-самий» свої жарти представили 9 команд. Студентських зусиль було витрачено багато, і підготування тривало не один день. Все вместе собрались и решили сделать шоу. Надеюсь, что получилось, и всем зрителям понравилось. Ну, шутки мы придумывали все вместе, собирались и до пар, и после пар. Времени много ушло на репетиции, но все равно мы не жалеем, все у нас, думаю, получилось, и надеемся на победу. Мы старались, да. Важливе місце в оцінюванні мали групи підтримки, адже у фіналі судді мали обирати найактивнішу групу. Ніяких обмежень в умовах змагань команд веселих і кмітливих не було, на що уяви команд вистачило, те вони і презентували. А это анекдот. У меня нет проблем с мальчиками. Нет мальчиков, нет и проблем. Ну ладно, для любителей поковыряться в ноздре пройдут соревнования по ловле крупной козявки в городе Ноздря. Высмаркиваться запрещено. Переможцем стала команда «Нівапрос» фізико-математичного факультету, представлена здебільшого першокурсниками. Отже, побажаємо їм щасливих, плідних, розумних і веселих років навчання. Вітаємо їх з перемогою!